35 років без ремонту. У селі Довге на Закарпатті руйнується дитячий садок. Через небезпечність аварійну будівлю вже зачинили. Чи повернуться колись діти до закладу, з'ясовували мої колеги. Чи не щодня робочий день вихователі довжанського садочка починають із прибирання двору. То свіже, свіже, дивіться, він як паде, так зразу ламається. Так паде і ламається, і великий, і маленький. Ну, а якщо дитина впаде на голову, то хто відповідальність буде нести? Черепиця з даху відпадає шматками навіть у невітряну погоду. А сама покрівля, як решето, бо понад 30 років без ремонту. Тропіла перегнили. Черепиця вже стара, вона вже стала газетою. Построєна у 86-му році. Експлуатацію здали в 88-му, і ніхто її так не міняв ніколи. У коридорах садочка розставлені відра. Другий поверх приміщення ніби розколовся, навпіл прогнила підлога. А днями медсестру вдарило струмом несправна й проводка. Усі ці проблеми змусили керівництво дошкільного закладу визнати його аварійним. Тож уже місяць садочок не працює. У 16-му році я зверталася неодноразово і до начальника відділу освіти, до голови державної адміністрації, і зверталася і до голови сільської ради зверталася. Так само зверталася в 17-му році, так само в 18-му році. До тепер чекаємо, нічого не робиться. На позачерговій сесії сільради на капітальний ремонт виділили 140 тисяч гривень, а необхідно майже 2 мільйони. Для того, щоб ми могли просити кошти, ми розробили проектно-кошторисну документацію, на що були виділені кошти. І вже третій рік поспіль ми даний об'єкт, криша, капітальний ремонт криші, подається на фонд регіонального розвитку. Але відбір він не проходив. У селі сподіваються, що до фінансування проекту долучиться балансоутримувач садочка Іршавська райдержадміністрація. Кажуть, пообіцяли допомогти вирішити фінансові питання і нардепи за рахунок коштів міністерства. Це близько мільйона гривень. Однак, коли будуть гроші, у сільській раді ще не знають. А батьки та 65 його вихованців змушені звільнятися з роботи, адже багатьом ніде залишити дітей. А на яку роботу я піду, як садочка не є? На яку? Я нігде не годна вийти. На жаль, не удержати такий садочок, не зробити одне кришу. Ну це я думаю, це ганьба. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область.